Костю, що ти знаєш про дофаміновий декор? Ну, про дофамінову яму знаю, на жаль, все. А от про декор поняття зеленого немає. А оце якраз такий тренд в інтер'єрі, який допомагає з цієї ями виборситися. Нас просто мають оточувати речі, кольори, які тішать. І от в цьому весь секрет. Так, я думаю, що там є якісь нюанси. Звичайно ж є. Треба подивитися сюжет і в цьому розібратися. Обожнюю такі теми. Дофаміновий декор інтер'єрів. Його показують в улюблених телешоу, світлинами з ним діляться у соцмережах, про нього говорять дизайнери та психотерапевти. Новий тренд у дизайні інтер'єрів набирає обертів і стає популярним в усьому світі. О, Боже мій, в мене є стіна пончиків. У всіх має бути стіна пончиків. Головна ідея – заповнити свій простір яскравими фарбами, затишними шпалерами та предметами. Усе задля того, аби пройнятися радістю і натхненням для гарного самопочуття. Особливо за умов постійного стресу. Чим більше різноманіття кольорів оточує нас, тим ми спокійніші, емоційно насиченіші, щасливіші. Це їжа, насичення для активності головного мозку. Декор у стилі дофамін – це протилежність сумного, сірого або бежевого дизайну. Він має бути не лише барвистим, а й персоніфікованим. Арт-терапевтка Муза Рощина пояснює, все, що нас оточує, справді може впливати на зміни нашого психічного стану. І що більше краси довкола, то більше позитивних емоцій ми відчуваємо. Колір, звук, запах, температурні показники. І все це, безперечно, впливає на наш організм. Ми можемо самі створити для себе певне приміщення, насититивши його для себе ресурсом, насититивши його для себе якимись емоційними моментами для себе, да, котрі поможуть нам, повертаючись з роботи, повертаючись просто заходячи в цю кімнату, автоматично, на рівні тригерів, да, вже автоматично занурюватись і налаштовуватись на певний емоційний стан, котрий ми самі для себе створимо. Для початку варто замислитись, які спогади про дитинство, мандрівки або ж роботу викликають усмішку та відчуття щастя, радить Муза. Мовляв, це допоможе ліпше зрозуміти власні уподобання і знайти те, що дозволяє почуватися добре. Приміром, для Музи це різноманітні м'які іграшки та гірлянди. Ласкаво просимо у мій дофаміновий світ і мій улюблений дивовижний ведмедик. Трошечки сумний, надзвичайно ніжний, теплий, м'який. Він про дитинство, про те, що ніколи не треба зраджувати свої дитячі мрії. Одне з головних правил дофамінового декору – не гнатися за модою і трендами. Варто шукати речі, які подобаються саме вам. Моє мистецтво, ці предмети я знаходжу у секонд-хендах. Попри те, що дофаміновий декор, про зухвалі та яскраві кольори, можна облаштувати оселю і в пастельній гамі. Але з додаванням цікавих акцентів. Зокрема, дизайнери радять починати зміни інтер'єру зі сміливих подушок на дивані.